Доброго вечора. В студії працює Каріна Риган. В ефірі програма «Час». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Урядова програма «Доступні ліки», ефективність роботи, відремонтована дорога життя, фінансування та якість нового покриття, створення ЦНАПу послуги у нових умовах, старовинний орган, урочисте освячення. Сьогодні у прес-центрі облдержадміністрації відбулася прес-конференція голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка щодо позиції обласної держадміністрації про застосування формули Штайнмаєра для врегулювання ситуації на окупованій частині Донбасу. Деталі дивіться у наступному сюжеті. Голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко озвучив заяву щодо формули Штайнмаєра. Перше, ніякої зради немає. Президент України, як і всі українці, хоче завершення війни та повернення всіх територій без виключення. На сьогодні існує єдиний майданчик, де ці питання можуть обговорюватись на найвищому рівні. Це зустріч у нормандському форматі. За словами голови Закарпатської ОДА, формула не передбачає, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу. Вона не передбачає, що вибори на Донбасі вже завтра. Вона не передбачає, що вони пійдуть під дулом кулеметів. Формула Штайнмаєра каже лише про одне, коли запрацює так званий закон про особливий статус Донбасу після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, наголошую. Все буде вирішуватися після публікації ОБСЄ, що вибори пройшли демократично. Представники влади кажуть, жодних угод з ДНР ЛНР не підписували. Далі відбудеться зустріч у нормандському форматі разом з президентом Франції, канцлером Німеччини і президентом Російської Федерації, де будуть обговорюватись шляхи припинення війни на Донбасі. Четверте. Позиція президента України в цьому питанні є чіткою, зрозумілою і співпадає з позицією українців. Донбас – це Україна. Там повинні запанувати мир, має відбутись повне припинення вогню та виведення іноземних військових формувань. Голова обласної адміністрації закликає краян до спокою, порозуміння, стати одним цілим у боротьбі за мирне життя та за краще майбутнє України. Жодна червона лінія не буде перетнута. Тож, шановні краяни, ніякої капітуляції немає і, повторюю, не може бути. На хабарі затримали державного виконавця. СБУ затримала старшого державного виконавця Мукачівського відділу Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Закарпатській області, який заробляв на банківських боржниках. За повідомленням прес-центру СБУ, оперативники спецслужби встановили, що посадовець вимагав гроші від місцевого мешканця за закриття виконавчого провадження про стягнення заборгованості за банківський кредит. Чоловік уже віддав власний будинок, який перебував у заставі, але залишився винним банку ще майже 250 тисяч гривень. За ненакладання арешту на інше майно, що належало боржнику, виконавець вимагав 2 тисячі доларів США. Правоохоронці затримали фігуранта провадження у Мукачеві згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання другої половини неправомірної вигоди поблизу місцевого супермаркету. Затриманому оголошено про підозру у вчиненні злочину та обрання міри запобіжного заходу. Слідство перевіряє інші можливі факти вимагання грошей державним виконавцем. Берегівська місцева прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно 45-річного місцевого мешканця за обвинуваченням у замаху на зґвалтування 6-річної дівчинки. Чоловіка затримали 16 серпня в селі Можієво на Берегівщині, коли той намагався зґвалтувати 6-річну дитину. Як з'ясувало слідство, 45-річний чоловік заманив дитину до свого помешкання, де вчиняв з нею дії сексуального характеру. Від непоправного дівчинку врятувала її бабуся, яка прибігла на плач онучки. Керівник Берегівської місцевої прокуратури Володимир Жилкін розповідає, що збочинця відразу затримано та взято під варту. Розбещувачу оголошено підозру за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. За скоєне відповідно до санкцій інкримінованої статті підозрюваному загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі.
Продовжуються апеляційні судові засідання над 9 наркоторговцями, яких затримали 17 вересня. Закарпатський апеляційний суд задовольнив часткову апеляційну скаргу прокуратури стосовно ще одного фігуранта справи закарпатських наркоторговців, яких затримали у ході спецоперації СБУ. Так, суд обрав запобіжний захід тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 576 тисяч гривень. Раніше сума застави була трохи меншою за 100 тисяч гривень. Це часткове задоволення скарги, адже прокуратура вимагала суму застави збільшити майже до 1 мільйону гривень. На КПП «Тиса» в українці забрали стартовий пістолет. На пункт пропуску чоловік заїхав сьогодні, керуючи автомобілем «Рено», і обрав зелений коридор. Як розповідає Закарпатська ДФС, враховуючи ризики, автомобіль вивели на поглиблений огляд, де у ніші біля переднього крісла водія було виявлено пістолет та набої калібру 9 мм. Цим самим водій порушив митні правила за статтею 471 Митного кодексу України, а саме порушення порядку проходження митного контролю в зонах-коридорах спрощеного митного контролю. Митники склали протокол та вилучили пістолет. Дорога життя, що викликала шквал обурень у туристів, була підставою страйкувань місцевих жителів, відремонтована. З чого ж починався ремонт автошляху Красне-Усть-Чорна, хто фінансово підтримував будівництво дорожнього полотна та чи якісно виконана робота, дізнавалася Ярина Марків. Ремонт раніше аварійної дороги Красне-Усть-Чорна завершено. Оновлений автошлях більше не є підставою для страйкувань. Ще у лютому місяці 2019 року в Усть-Чорній було зібрано засідання ТЕБІМНС по питанню ремонту дороги Красне-Усть-Чорна і очистки її від снігу. Адже близько 10 років до того тут не проводився ні ямковий, ні капітальний ремонт, а дорога була у відверто катастрофічному стані. Цю дорогу перевели на обласне підпорядкування. І в зв'язку з тим, що фінансування мало проводитися напряму з Ужгорода, то наші районні такі, будемо казати, дорожні служби не дуже мали бажання її ремонтувати, бо вона обласного значення, на неї коштів нема. Ремонт автошляху відтерміновували. Знаючи те, що ми заходимо в зиму з дуже поганою, катастрофічною дорогою, ми зібрали нашу асоціацію і, проголосувавши, вирішили, що 21 серпня 2019 року будемо проводити мітинг на автомобільній дорозі в Усть-Чорній по вулиці Верховинська, 1, з метою звернути на себе владу, щоб вона розпочала ремонт автомобільної дороги. Дорога була перекрита колодою для вантажного транспорту та лісовозів. Легкові авто пропускали безперешкодно. Акція проходила півдня. Зустрілися у Румунії з фірмою, яка виграла тендер на ремонт автомобільної дороги, фірма «Трамеко». І там вони договорилися, що заключать трихсторонню угоду між райдержадміністрацією, потім фірмою «Трамеко» і фірмою «Стік». «Стік» бере на себе зобов'язання відремонтувати даний відрізок дороги, чому за 2 неділі вони, на наше дивування, розпочали роботи і на даний час їх завершили. Тендер була виграла румунська фірма «Трамеко» у 2017 році. Ми там частково проводили були ремонт доріг у 2017-2018 році. На даний час вони відмовилися виконувати роботи, тому що щось з них там не вийшло. Ми з ними заключили договір субпідряду на виконання тої ділянки, яка планувалася на цей рік. На даний момент дорожнє полотно повністю відновлене. Ремонт робили якісний. Проектом було передбачено 2 шари асфальту – 4 см нижній і 3 см верхній. І, відповідно, щебенева підготовка від 10 до 15 см. Той капітальний ремонт 10 років гарантовано, що ця дорога буде слугувати для людей, для туристів, для населення, що вона зроблена якісно. Щодо фінансової підтримки у відновленні автошляху розповіли нам представники місцевої влади. Завдяки якому і Юрію Самоновичу Бондаренко довершено народному депутату Василю Васильовичу Петьовці, так, і голові адміністрації нашого району, і ради. Всі хлопці були задіяні, і люди були, просили, щоб дані роботи були виконані. За словами Василя Шимківа, одного з ініціаторів тодішнього мітингу, більше страйкувати не планують. До крайнощів вдалися через необхідність термінового ремонту дороги Красне-Усть-Чорна, яку ще називають дорогою життя. Адже саме нею лісовики перевозять сировину, жінки їдуть втячів народжувати, а літні люди – лікуватися. Тому відновлення дорожнього полотна було вкрай важливим.
Сідати за кермо навчального автомобіля українці зможуть тільки після успішної здачі іспиту на знання правил дорожнього руху. Такі ініціативи містить проект закону номер 2201, який 2 жовтня в парламент внесли 5 народних депутатів від фракції «Слуга народу». Документ пропонує реформувати нинішню методику навчання водійській майстерності і внести 2 ключові зміни. Перше – вчити правила дорожнього руху українці зможуть самостійно, не звертаючись до сертифікованих навчальних закладів. І друге – переходити до практичних занять на дорогах загального користування – українці повинні тільки після отримання свідоцтва про успішне проходження теоретичного іспиту. У разі провалу ті з учнів, хто вивчав правила самостійно, зможуть пройти повторний тест тільки через 3 місяці. Якщо проект підтримують 226 нардепів, його норми вступлять в силу на наступний день після офіційної публікації. Кабміну відводиться місяць на імплементацію нових правил. В Ужгороді стартував опалювальний сезон. Члени виконкому Ужгородської міськради на позачерговому засіданні проголосували за те, щоб розпочати опалювальний сезон 2019-2020 років у закладах освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення від 7 жовтня. Також члени виконкому рекомендували керівникам закладів забезпечувати температурний режим у приміщеннях закладів соціальної сфери з урахуванням середньодобової температури повітря, здійснювати подачу тепла за умови зниження температурного режиму нижче нормативного. Понад 35 тисяч мешканців Закарпатської області вже отримали безкоштовні ліки за урядовою програмою «Доступні ліки». Загалом уже понад 1 мільйон 250 тисяч українців отримали потрібні їм ліки за електронними рецептами безоплатно або з невеликою доплатою. На кого розрахована ця програма та чи вона є ефективною – дивіться далі. Для того, щоб мати змогу отримати електронний рецепт на доступні ліки, потрібно обрати свого лікаря та подати декларацію. На Закарпатті майже 73% укладених декларацій з лікарями від кількості населення області. Станом на середину вересня жителі Закарпаття уклали 914 484 таких декларацій. Національній службі здоров'я України, яка з квітня цього року адмініструє програму «Доступні ліки», кажуть, намагаються максимально спростити процес отримання медикаментів. Пацієнт може передати цю смс-ку своєму родичу чи соціальному працівнику. Це є зручним для людей з обмеженими можливостями або для літніх людей, які проживають у сільській місцевості. Більше 1 150 000 пацієнтів користуються програмою «Доступні ліки». Отримати медикаменти за програмою «Доступні ліки» можна в аптеках, що мають відповідну наліпку на дверях. Таких аптек є понад 7200 по всій Україні. Повний перелік можна знайти на сайті Національної служби здоров'я або безкоштовно зателефонувавши до контакт-центру за номером 1677. Є ще одне нововведення – отримати рецепт можна і без візиту до лікаря. Пацієнт звертається в будь-яку аптеку, яка уклала договір з Національною службою здоров'я України. Незалежно від того, де був виписаний такий рецепт, чи де ж проживає пацієнт. Пацієнтів, які самостійно користуються мобільним телефоном при отриманні рецепту в аптеці, стало набагато більше. Якщо вони є, такі пацієнти приходять і не можуть скористатись мобільним телефоном, завжди ми йдемо на зустріч, роздруковуємо. Найчастіше програмою «Доступні ліки» користуються люди похилого віку. З усіх виписаних електронних рецептів майже 64%. А це понад 3 мільйони по всій Україні припадає на людей віком 65 років і більше. Більшість рецептів видається пацієнтам, які страждають на серцево-судинні хвороби. Що стосується пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, то зазвичай такі пацієнти приймають декілька препаратів. І якщо порахувати загальну вартість такого лікування, то саме програма «Доступні ліки» дає можливість зекономити пацієнтам значну частину коштів. Що стосується пацієнтів з цукровим діабетом, зазвичай вони приймають також один або два препарати щоденно, рано та ввечері, і цього є достатньо. У списку доступних ліків, які можна отримати за програмою, 254 лікарські засоби, 78 з яких безоплатні, інші відпускають з незначною доплатою. Майже половина з них іноземного виробництва. До слова, лікар в електронному рецепті повинен вказати не конкретну назву лікарського засобу, а діючу речовину, яка може бути присутня у багатьох найменуваннях ліків. Якщо необхідних ліків немає в одній аптеці, пацієнт може звернутися до будь-якої іншої у будь-якому іншому населеному пункті. Дуже важливо для пацієнтів, які мають серцево-судинні захворювання, цукровий діабет або бронхіальну астму, якщо вони ще не приєднались до урядової програми «Доступні ліки», зробити це вже сьогодні, оскільки дуже часто ще саме восени починається так звані загострення цих захворювань. Тому дуже важливо, щоб пацієнти вчасно почали прийом своїх препаратів і таким чином попередили ускладнення.
Наступного тижня на Закарпатті перевірять систему сповіщення. Закарпатців та гостів області просять не панікувати, адже це буде лише перевірка системи. Як повідомляє Ужгородська міська рада з посиланням на управління цивільного захисту Закарпатської ОДА, комплексна перевірка запланована на 16-17 жовтня. Мова йде про використання електричних сирен, гучномовців та дротового мовлення. Саме тому мешканців області просять зберігати спокій, якщо вони почують сирени біля вокзалів, шкіл та місць громадського відпочинку. Нагадуємо, що уривчасте звучання електросирен означає увага всім. Почувши їх, необхідно включати обласне телебачення, радіомовлення, дротове або ефірне для прослуховування повідомлень, що передаються. У подальшому слід діяти відповідно до отриманої інформації, пише Ужгородська міська рада. Потенційна Великоберезнянська об'єднана територіальна громада зовсім скоро відкриє ЦНАП, скориставшись допомогою програми «ЮЛІТІ» з Європою у напрямку покращення надання населення адміністративних послуг. Розпочати роботу ЦНАПу планують вже на початку наступного року. Зараз проходить ремонт нового центру. Більше дивіться у наступному сюжеті. В Україні за сприяння підтримки програми «ЮЛЕД» було проведено четвертий раунд відбору громад для надання допомоги у модернізації та створенні ЦНАП. Свою заявку подали із Великого Березного і, власне, пройшли відбір у третьому етапі. Основною вимогою фінансування з боку програми, а фінансування включає в себе забезпечення меблями, забезпечення оргтехнікою, забезпечення програмним забезпеченням, навчання персоналу. Ми мали пошукати приміщення і зробити в них ремонт. Новий ЦНАП вирішили розмістити у тому ж приміщенні, де і селищна рада. Ми розглядали варіанти будівництва. Є у нас територія побудувати ЦНАП, як на прикладі інших громад, які побудували. В першу чергу, ми не маємо достатніх коштів, бо то не 100 тисяч на ремонти, а тут треба від 5 до 8 мільйонів гривень. Деякі, я знаю, громади, такі як Полянська або інші, вони будують ЦНАПи, тому що отримали доступ до фінансування, крім того, в них громадах більше коштів є. А друге, що, чому в іншому приміщенні не, тому що у нас інших приміщень нема. Під ЦНАП тут виділили 3 кабінети і під час ремонту намагаються виконати усі вимоги. Ще була одна така немаловажна вимога, що вбиральні на території або біля центру надання послуг мають бути так облаштовані, щоб люди із обмеженими можливостями могли ними користуватися. До того ми зробили невеличкий ремонт, розширили двері, заміняли двері. Безпосередньо вже замебльовування і забезпечення технікою, то буде вже наступного року, ми закінчимо тепер. Встановлюється ламінат повищеної міцності, стійкості, тому що там буде більше людей заходити. А взагалі все робиться для того, щоб покращити, кажу, доступ до отримання адмінпослуг, щоб воно було як найкраще для жителів селища Великий Березний. Вже з початку наступного року планують розпочати повноцінну роботу ЦНАПу. Будемо надавати приблизно 130 адміністративних послуг. Із них це реєстрація місця проживання, реєстрація народження, реєстрація майна та бізнесу, а також надання соціальних послуг, тобто виплата при народженні дитини, малозабезпеченим сім'ям, матерям одиноким, а також видача витягів з Державного земельного кадастру. Працювати тут поки що буде 6 працівників. Плануємо 2 приміщення на першому поверсі. Зараз якраз там проводяться ремонтні роботи. Це буде в першому приміщенні буде 4 робочі місця, плюс одне вільне робоче місце для громадян з комп'ютером. Якщо треба буде доступ до інтернету, то завжди буде вільне робоче місце. І у сусідньому кабінеті буде теж 2 робочі місця. Тобто в нас буде 6 працівників для початку. Рахівщина залишилась без потягу до Івано-Франківська. З 12 жовтня поточного року змінюється курсування низки поїздів на Прикарпатті. Як повідомили у Івано-Франківській залізниці, поїзд Івано-Франківськ-Рахів буде обмежений до станції Яремче. На дільниці Яремче-Рахів ходу не буде. Поїзд Рахів-Івано-Франківськ буде відмінено. Таке ж трапиться із потягами Коломия-Делятин, Делятин-Коломия, Івано-Франківськ-Яремче. Вказані зміни вносять із метою раціонального використання рухомого складу.
Знову зазвучав у Римо-католицькому костелі у селі Сторошниця Ужгородського району освятили орган, який привезли сюди півроку тому. Кілька місяців його складали, згодом змайстрували фасад, і ось нарешті цей клавішно-духовий інструмент супроводжує служби, які тут проводять. Чарівні звуки органу чула і Світлана Комлєва. Так виглядав орган півроку тому, коли його лише сюди привезли. А так він виглядає зараз. Та перш ніж інструмент зазвучав, потрібно було його зібрати наново та виготовити фасад. Треба було вже монтувати зовсім по-іншому. Хральний стіл треба було переставити в інший бік. По-іншому треба було чуть розставити сам орган, щоб він вміщався біля алтаря. Після того вже треба було його одягнути. Фасада не було. Дякуючи столяру Яношу Оросу із села Батфо, дуже чудову роботу він зробив і повністю одягнув, зробив фасад дерев'яний і каркас, і все так, як треба, і щоб орган виглядав як справжній орган. Перш ніж тут з'явитись, цей орган об'їздив пів Європи. Спершу він служив церкві Святого Бенедикта в німецькому місті Регенсбург. Згодом його купив колекціонер з Чернігівщини для своєї дружини. Ну а вже після цього він переїхав до Сторожниці. Село Сторожниця так рішила парафіяльна рада на чолі з отцем Антоном Конєчним, що вони хочуть цей орган придбати. Ну і ми приїхали, демонтували цей орган, 1000 кілометрів привезли сюди, в Сторожницю. Звучання кожної ноти перевіряли три майстри. І вже нині послухати магічні звуки органу може кожен, хто завітає до храму. Для того, щоб освятити інструмент, до костелу приїхали священики з інших міст та навіть за кордону. Можемо мати в нашому костелі такий двостойний настрій, орган, але теж дякуємо всім, що за це заслужили. За словами священиків, орган може звучати урочисто та святково, проникливо та сакрально. Недарма його називають королем музичних інструментів. Орган має широкий діапазон звучання, тож він володіє великими можливостями передачі емоцій. Тут в храмах відбувається спілкування між людьми та Богом, і є такі речі, які не можна виразити словами. Тож іноді музика є більш прониклива, ніж слова. Сподіваємось, після освячення цей інструмент ще довго служитиме людям. Всього на Закарпатті в римо-католицьких храмах були 30 органів. 6 з них були знищені. Цей інструмент став 15-тим відреставрованим органом, який своїм магічним звучанням наповнив стіни храму. 20 жовтня у рамках святкування Дня селища Ясіня за підтримки народного депутата Василя Петьовки відбудеться 7-й фестиваль «Довбушева юшка». У програмі свята хід урочистої колони, приготування довбушевої юшки на відкритому вогні, святковий концерт за участі артистів української естради. Розважатимуть гостей довбушевої юшки Оксана Романюк, Роман Тафійчук, народні артисти України дует «Писанка», Василь Мельникович, Гуцул Хуліган, народні артисти України гурт «Дзвони», гурт «Будьмо», національний академічний ансамбль «Пісні та танцю Гуцулія». Вже 7-й фестиваль «Довбушева юшка» пройде у Ясіня 20 жовтня за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Закарпатці вибороли золото на міжнародному турнірі з бойового самбо. Відкритий міжнародний турнір із боротьби самбо проходив цими вихідними у польському Кракові. 30 спортсменів із Закарпаття за першість змагалися із майже 200 спортсменів з України, Польщі, Росії, Німеччини та Швеції. Попри жорстку боротьбу, закарпатці змогли завоювати перше командне місце та здобути ряд нагород у різних вікових та вагових категоріях. Наразі у мене все. Завтра наші журналісти розкажуть про таке. Засніжені гори, зима наступає. Змагання сильних духом, емоції та результати. Більше дивіться на нашому сайті та на офіційних сторінках у соціальних мережах. Гарного вам настрою та бережіть себе. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.